Марію Григорівну запросили до чаю, щоб згадати прошлі роки, з яким я тут попрацювала вже 50 років майже. 6 травня буде 50 років. Я сама Одеської області, закінчила медичне училище в місто Котовськ. А там познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, він там служив в армії. Ну, коли я закінчила, я беру відкріплення, приїжджаю до чоловіка в Київ, а тут така загвоздка. Без прописки не приймають на роботу, а на роботу не приймають без прописки. І тут ми приїхали в Білогородку, тут чоловіка родичі були. І вони мене, дякую їм, вони прописали мене. І ми поїхали в Київ, але мене ніхто не приймає на роботу. Ми тоді прийшли з чоловіком на прийом до міністра охорони здоров'я. І він написав нам, трудоустроїть в Києві або в Київській області. І я тоді пішла працювати в отоларингологічний інститут, в лор-інститут професора Коломійченка. Я там проробила 3 роки медсестрою. Там, де совершенно не чули, взагалі, ото склероз там, нічого не чули, а потім чули, як і тікають часики. Ну і приїхали сюди, подивилися, тут ставки, оце нам сподобалося, ліс. Я 3 роки попрацювала, дали мені участка 15 соток, і ми почали з чоловіком строїтися. Ми строїлися 20 років, 20 років строїлися, але побудували хату. 2 сини у нас. Тут днем і ночі бігли, днем і ночі бігла. То ніж устромив у спину, то ми з чоловіком возили в Боярку, то рожениці возили, то оце тільки субота і неділя, в когось інсульт. А як інсульт, це ж треба колоти на дому. Треба було 3 рази на день ходити мені робити наркотики, промедол, морфій. І це все я їздила в Боярку, получала ці наркотики. Село було 300 дворів, по-моєму, було, да? 300 дворів. 300 дворів було, не багато було людей, 300 дворів, ну було десь 590 чи скільки, чи 600 населення було. А потім почали люди, щось сподобалося людям село, це правда ж, Марія Григорівна? Ну, да, спокійно, є ставки, Спокійне, є ставки, річка, Ірпінь. Правда, соціальної сфери не сильно в нас було, школа була в нас 8-річна школа, 8-річна ж але була. її закрили. Ну, після 93-му, по-моєму, відкрили обратно вже в нас початкову школу, правда, не було. Але заклад охорони здоров'я, ваш заклад був, школа була, будинок культури в нас був. Ну, люди поселялися. Людей зареєстрованих до 1000 в нас, але проживає в нас дуже багато людей. Десь до 5000. До 5, так. Ну, зараз оце, що війна, до люди дуже важко. Багато повиїжджали. 1 травня 79-го року я якраз народила сина, 7 місяців було синові. Прибігають і говорять, Людмила Леонідівна, рожає, жіночка тут приїхала з Києва до батька і рожає. Я говорю, Боже, а я ж в декреті. А вони кажуть, ви акушерка, то йдіть, а хто ж буде приймати роди? Ну я побігла ж, прибігаю, Боже мой, я сама там чуть не родила. Ми погрузили на заднє сидіння до Гуменюка ту роженицю, дитину я взяла в руки, а тоді був за відділенням Черніцький Роман Йосипович. Я ж приїхала та й кажу, він говорить, я не поняв, Людмила, а де плацента? А я кажу, в неї. Ще розкажу, як оцей приїжджає, каже, що дитя заболіло, ніби нічого такого послухала, подивилася горло. Коли ж тут у понеділок чи вівторок, стукає в 2 часа ночі у вікно до мене. Я кажу, хто такий? А він каже, дитя вмерло, каже, дитя вмерло. Кажу, ти що, Гриша? Прибігаю я, дитя біле лежить, біле. Температура, напевно, за 40, напевно, в нього. Я взяла, відкриваю ампулу анальгіна і давай в рот йому налила анальгіну того. І бігом назад до чоловіка, кажу, так, Толя, поїхали, бігом бери машину. І поперли дитину на Боярку у лікарню. А поки ми доїхали, температура спала впало. Ми приїжджаємо, а доктор каже, а чого ви сюди приїхали? І слава Богу, я дуже благодарна Господу Богу, що я попала іменно в Бобриців, що я тут прожила 50 років вже. Що тут і люди дуже хороші, тут атмосфера хороша, і все дуже добре. Наше ж село Казкове ж називається. Ну, Казкове це називається, але ж
Хотілося б, звісно, лікарню свою, мабуть, нову амбулаторію, щоб була. Ну, бачите, в нас же ж мало ж бути тут. Медамбулаторія мала бути, і школа-садик. Таких працівників, як Леонідівна, вона і акушер, і хто, і все, Ну, що бачите, хоче. дивіться, що я хочу сказати, що слава Богу, що у 2023 році нам прислали сімейного лікаря сюди. Тож я сама ж працювала, а тепер переслали нам уже сімейного лікаря Берчука Ростислава Олеговича. Є ще в планах у нас було інформаційний центр, це там теж буде для розвитку, що буде. Там буде старостат у нас розміщатися, буде бібліотека і музей, по-моєму, там було таке в планах. І у нас же ж природа дуже хороша, я думаю, із-за природи перше, що Да, будуть їхати. І як розвиватиметься соціальна сфера, більше таке буде. Я дуже напрацювалася, але ну, я всім задоволена. Всім задоволена. Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.